Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Ключі від квартир у Тернополі отримали 14 сімей. Серед них учасники АТО, внутрішні переселенці, молоді сім'ї та освітяни. Апарат для інтенсивного виходжування немовлят вартістю 400 тисяч гривень передали до обласної дитячої лікарні. Троє тернополян здобули золото в обласному турнірі з автомодельного спорту. Чотирнадцять сімей учасників антитерористичної операції, внутрішніх переселенців, молоді сім'ї та працівники освіти отримали сертифікати та ключі від квартир у Тернополі. Вони – учасники програм «Доступне житло», «Молодіжне житлове кредитування», «Кредитування педпрацівників» і «За рахунок статутного капіталу Держмолоджитла», розповів голова правління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву Сергій Комнатний. Квартири розташовані у новобудові на вулицях Київська, Тарнавського. Номерний знак будинку міська рада ще не присвоїла. Як вручали ключі від помешкань та за якими умовами їх придбали, Богдана Сарабун розповість. Сертифікати на отримання житла та ключі від квартир вручає голова облдержадміністрації Ігор Сополь. Отримує ключі сім'я учасника антитерористичної операції Павла Вітюка. Їх передають п'ятирічному сину Вадиму. Павло Вітюк разом з дружиною та сином йдуть до нової квартири. Вона в четвертому під'їзді на першому поверсі. Це має бути дитяча. Тут має бути, це наша з дружиною, має бути спальня. А це наша кухня. Чоловік розповідає, як придбали квартиру та яка її вартість. Квартира то рахується трьохкімнатна, тут 82 квадратних метри, без чуть-чуть. Получили ми її через фонд, через обласну програму. Вони виділили певну суму, половину за рахунок того, що в нас троє дітей, вони половину погасили, а половина на 30 років кредит, безвідсотковий. Це квартира 1 169 000 тисяч. Область виділила нам 860 і половину з того, якби цей, а решта в кредит. Я служив з травня місяця 2014 року, фактично по травень місяць 2015 року. Було тяжко, але якось з допомогою сім'ї якось пройшли, то змирилися з тим всім. Як мене забрали, йому було 2 місяці, от маленькому Вадимчикові, так? Голова правління Державного фонду сприяння молодіжному будівництву Сергій Комнатний розповідає про програми, за якими придбали квартири та їхні умови. Це програма «Доступне житло», яку реалізовує Держмолоджитло. «Доступне житло» передбачає надання сім'ї безповоротньої державної підтримки в розмірі 50 або 30% від вартості житла. Також це громадяни, які скористались програмою кредитування учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб. Це кредит на 20 років під 3% річних. Та це такі ж програми, які фінансуються за рахунок обласного бюджету. Кожен громадянин на сайті фонду може подати заявку для участі в тій чи іншій програмі, на яку він має право. І в онлайн-режимі в реєстрі дивитись, коли його черга підійде, коли його викличуть на відповідний обсяг фінансування. Люди самостійно вибирають об'єкт фінансування, а що стосується одного, двох, чотирьохкімнатну, то площа залежить від розміру сім'ї. На кожного члена сім'ї положено 21 квадратний метр та додатково 10,5 на сім'ю. І в залежності від того, наскільки велика сім'я, така і квартира їм надається. За словами директора Тернопільського регіонального управління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Андрія Козака, на ці 14 квартир виділили кошти з обласного та державного бюджетів. Зі статутного капіталу Державного фонду сприяння молодіжному будівництву на 3 квартири виділили 1 778 000 гривень. На програму «Молодіжне житлове кредитування», за якою придбали 3 квартири, з обласного бюджету виділили 1 916 000 гривень. На програму кредитування педпрацівників, за якою придбали 1 квартиру, з держбюджету виділили 359 тисяч гривень. На програму «Доступне житло», за якою придбали 7 квартир, з державного бюджету виділили 3 мільйони 804 тисячі гривень. Як повідомив Андрій Козак, ціна за 1 квадратний метр у новобудові на вулицях Київська, Тарнавського – від 12 500 до 14 500 гривень. Богдана Сарабун, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.
За словами Сергія Комнатного, у 2019 році в Тернопільській області за програмами Державного фонду сприяння молодіжному будівництву придбали 44 квартири. З них 4 – за рахунок коштів обласного бюджету і 40 – за рахунок держбюджету. Апарат для інтенсивного виходжування немовлят «Кювес» сьогодні передали до обласної дитячої лікарні. Це зробила членкиня Союзу українок Америки Христина Козюк. За її словами, апарат коштує близько 400 тисяч гривень. Ці кошти збирали учасниці відділу номер 140 Союзу українок Америки. Ми біля Тернопільської обласної дитячої лікарні. Сюди, у відділення перечасно народжених дітей, Союз українок Америки передав новий «Кювес». У новому кювесі зараз перебуває хлопчик, якому 3 дні від народження. Його вага 1,5 кілограма. Він народився на 30-му тижні вагітності при нормі 38-40 тижнів. Про це розповіла завідувачка відділення недоношених дітей Тетяна Бліхар. За її словами, минулоріч в області перечасно народились 272 дитини. Цей кювес призначений для дітей вагою від 0,5 кілограма. Він виконує 5 функцій. Ми одномоментно можемо міряти температуру, знімати ЕКГ, рахувати частоту дихань і сатурацію, насичення кисню. Можемо зважити дитину. 26 українок майже півроку збирали гроші на цей апарат, каже учасниця відділення номер 140 Союзу українок Америки Христина Козюк. Це було декілька літніх фестивалів, а також ми випікали печиво, продавали при церквах, робили власноруч декорації. Хто як міг долучався до нас, маленький бізнес, українсько-американські бізнеса також, вони сприяють, допомагають якимось своїм чином. Олена Кульчик – лікарка-анестезіологиня. Вона розповіла, як працює КВС. Є датчик апної. Новонароджені дітки, недоношені, які мають незрілу нервову систему, вони часто забуваються дихати. Дихає і дає апною, зупинка дихання. Тут такий пристрій. Він причіплений, датчик, на грудну клітку до дитинки. Грудна клітка перестає рухатися більше 10 секунд. Тут ми себе виставляємо, які нам певні проміжки часу. І все, і сенсор працює, пікає, тобто персонал звертає увагу, які в нас проблеми, і надаємо допомогу дитинці. 3 травня 2019 року членкині Союзу передали цитоуретроскоп для Тернопільської обласної дитячої лікарні. Прилад використовують для діагностики та лікування патології сечовидної системи. Він коштує близько 70 тисяч гривень. Придбали його за благодійні кошти, розповіла Христина Козюк. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Союз українок Америки створили у 1925 році у Нью-Йорку для підтримки українців у США. Відділ номер 140 Союзу українок Америки створили у Чикаго у 2017 році. Про це повідомила голова цієї організації Оксана Таратула. Члени садівничого товариства «Тернопільське» більше 10 років не можуть прописатися у своїх будинках, зведених на його території. Учора вони прийшли до міськради. За словами прес-секретарки Тернопільської міськради Мар'яни Зварич, люди не можуть отримати прописку, бо територія товариства, де вони проживають, знаходиться за межами обласного центру. Подробиці знає Анжела Шова. Це садівниче товариство «Тернопільське». Воно знаходиться за 3 кілометри від центру Тернополя, каже Анна Кордяк, яка тут живе. Всього на території товариства площею 150 гектарів. У своїх будинках постійно проживають 96 сімей. Анна Кордяк показує свій будинок. Каже, живе тут понад 10 років, але прописки немає. В міській раді нам відмовляють в приписці, тому що вони все говорять, що це ми за межами міста, але документація оформлена міською радою. Отримала я землю під садівництво в 91-му році від Тернопільського, від Котківецького радгоспу. Але ця земля була видана мені міською радою. От. Проживаю я вже постійно з 98-го року в будинку, без приписки, без нічого. Будинок в мене приватизований, документи в мене всі оформлені, платимо всі податки, які положено. Ми навіть визвати швидку ми не можемо визвати, чи пожежна, чи міліція, чи навіть от хтось народився, зареєструвати дитину неможливо, тому що в нас немає Мін'юстом зареєстровано вулиць. Ми собі самі поназивали вулиці. От Соняшникова, Привітна, Довга оця вулиця. Немає прописки і мама двох дітей Тетяна Підгірна.
Ми ніде не зареєстровані, ми проживаємо тут, а прописки не маємо. У нас діти відвідують садочки, ми сплачуємо як іногородні діти, тому що ми не зареєстровані. Нам це дуже великі незручності створює, тому що ми не можемо ні голосувати, ні взяти будь-яку довідку. Ну, абсолютно нічого. Але податки, ми саме головне, що податок в місто за квадратуру лишню ми сплачуємо кожного року. Ми вже добиваємося, стільки ходимо в міську раду, щоб нас прописали, зареєстрували, дали нам якусь елементарну адресу, прописку. Нам нічого не дають. Заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич, з яким зустрілися члени садівничого товариства у міській раді, запропонував, як можна вирішити питання із місцем реєстрації. Але члени садівничого товариства Тернопільське не погодились. Закон передбачає можливість реєстрації людей без місця проживання. Чи він вас влаштує? Розумієте, якщо ви ставите питання просто, що я, Дідич Володимир, хотів би бути десь зареєстрований, то управління соціальної політики людей без місця проживання закон дозволяє реєструвати за адресою управління соціальної політики. Як таких людей, які не мають десь без місця проживання там, і так далі, і так далі. Тобто тоді, як ви кажете, прописка у вас буде, але вона не буде в Тернопільському вашому дачному товаристві. Такий варіант вас влаштовує. Член садівничого товариства Тарас Гніденко каже, вирішити проблему можна, приєднавши територію товариства до обласного центру. Начальник управління архітектури, містобудування та кадастру Василь Бесага повідомив, зробити це можна лише після проведення моніторингу. Аналіз йде, в принципі, так би сказати, по всіх показниках, враховуючи, що воно дає приєднання, так, раз. Потім, які моменти виникають, це енергозабезпечення, водозабезпечення, газозабезпечення, каналізування. Це обов'язково. Мотив. Вигідно для міста приєднувати, не вигідно, як коли буває, бо це дуже великі затрати, ви самі розумієте. І коли ці моніторинги йдуть, ми їх виставляємо на сайт міської ради і їх розділяють депутати і депутатські комісії. Вони потім говорять, що згідно тих моніторингів, навіть по-вашому, нема доцільності приєднувати, або ми приєднуємо цих людей. Бо це наші люди, це наша територія, і нам це вигідно. І тоді вони включають в межу міста, розумієте? Ви за межами міста. Провести збори садівничого товариства і прийняти на ньому спільне звернення із своїми вимогами та пропозиціями, які розглянуть на засіданні виконавчого комітету, запропонував заступник міського голови Тернополя Володимир Дідич. Голова садівничого товариства Михайло Смаль прокоментував це так. Перший документ, який вони хочуть, щоб надати документ, це є протокол зборів, загальних зборів, де маємо викласти тих зборів, що ми маємо, щоб нас приєднали до міста. От з того будемо починати. Тарас Гніденко, який проживає у будинку на території товариства, каже: нас це не влаштовує. Далі плануємо шукати шляхи. Як це можна вирішити? Далі звертатися до міської ради. Якщо не до міської ради, будемо далі звертатися в Верховну Раду. Василь Бесага показав нам генеральний план Тернополя. Генерального плану міста, от це місто є. Дана територія, як ви бачите, знаходиться за межами міста Тернополя. Територія є виділення для ведення садівництва землі сільськогосподарського призначення. Це є землі садівничого товариства Тернопільське. І належить до форми власності державної, розпорядником які є на даний час Держгеокадастр області. Ситуацію прокоментував адвокат Іван Парубій. По ситуації, яке виникло у цих людей, я би сказав наступне. У них проблема не в прописці, так званій, тобто в визнанні факту реєстрації місця проживання. У них проблема іншого характеру. Проблема, що вони хочуть користуватися тими можливостями, які користуються жителі міста Тернополя. А відтак у них стоїть питання введення в межі міста Тернополя цих дачних будиночків, вже житлових будиночків і тої земельної ділянки в межі міста Тернополя. На жаль, як на мене, ця проблема не вирішується тут на місцевому рівні. Це треба вирішувати у Верховній Раді. Анжела Шова, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Жоден зі свідків у справі вбивства колишнього депутата Кременецької міської ради на сьогоднішнє судове засідання не з'явився. Про це повідомив суддя Тернопільського міськрайонного суду Сергій Кунцьо. Він зобов'язав прокурора Леоніда Бучковського забезпечити явку свідків на наступне слухання справи. Більше про це Любов Гадомська розповість.
Судове засідання розпочали з невеликим запізненням. Налагоджували відеозв'язок з обвинуваченим Максимом Кондратенком, який знаходиться під арештом у Чортківському СІЗО. До зали суду його не привезли через погане самопочуття. Про це повідомив суддя Сергій Кунцьо. Сьогодні у судовому засіданні мали допитати судмедексперта Андрія Василишина, але він на засідання не прийшов. Експерт Василишин був повідомлений про необхідність явки, однак з об'єктивних причин було змінено склад оперативної слідчо-оперативної групи області, і він не може виконати свій пост у зв'язку з цим чергуванням. Знову ж таки, його повідомлено про наступну дату судового засідання. Це узгоджено з керівництвом, направлено повторне повідомлення, і він обіцяв про явку на наступне судове засідання. За словами прокурора Леоніда Бучковського, окрім судмедексперта, у судовому засіданні мають допитати 5 понятих та 3 свідків у кримінальному провадженні. Головуючий суддя Сергій Кунцьо зобов'язав прокурора забезпечити їх явку на наступне засідання. На вас покладається обов'язок забезпечення цих осіб, вкотре ми відкладаємо цей розгляд. Розгляд кримінального провадження в міськрайонному суді триває вже більше 1,5 року. Наступне слухання справи призначили на 28 січня. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації. Вдові загиблого Наталії Ващенко обвинувачені подали апеляцію. Справи направили на повторний розгляд у Тернопільський міськрайонний суд. Турнір з автомодельного спорту відбувся сьогодні в Тернополі. У ньому змагалися 22 учасники з Кременецького району, Ланівців, Теребовлі і Тернополя. За словами співорганізатора Валерія Посвятовського, переможцем у класі юніори став тернополянин Данило Кралько. В екіпажній гонці класу вантажівка перемогли теж тернополяни Олексій Концур і Остап Гурик. Як змагалися учасники, Світлана Лазорик бачила. Це спортивно-технічний комплекс Тернопільського обласного центру науково-технічної творчості школярів і учнівської молоді. Тут о 12-й годині розпочалися змагання з автомодельного спорту, у яких беруть участь 5 команд. Змагання проходить у нас в особистому заліку. І по принципу в нас 2 класи буде. Це юніори і клас вантажівок, це парна гонка. Кожен учасник своєю моделлю повинен пройти по 2 хвилини в кожному заїзді, а таких заїздів 4. Тобто він міняє доріжки поступово, пройшовши з синя, зелена, жовта, червона доріжка. Це екіпажна гонка. На автотрасі 4 вантажівки. В одному екіпажі 2 учасники. Перемагає той, чия вантажівка зробила найбільше кіл за 2 хвилини. Після того, як завершились перегони, кожна модель автомобіля залишається на своєму місці. І судді підраховують кількість кіл, які пройшла модель, а також кількість метрів, що подолала модель на дистанції. Після чого вносяться результати у протоколи. За тими результатами визначаються місця учасників відповідно до протоколу. 15-річний Тарас Вавриків займається автотрасовим моделюванням 4 роки. Його результат – 71 коло. Саме складніше було те, що в нас модель була в порівнянні з іншими моделями чуть гірша. Але ми все одно вигравали, бо у нас був професіоналізм. І знаєте, це досить тяжко. Стартує фінальний заїзд екіпажної гонки. У ньому беруть участь 4 команди – 2 з Тернополя і 2 з Теребовлі. Перемагають тернополяни. Я проїхав 84 кола і 16 метрів у класі вантажівка. Я знав, що я переможу, тому що ця модель найкраща. Я робив її десь близько тиждень. Тут стоїть дуже гарна ціла рама, хороший мотор, війська, шестерні і фотокосівники. Все дуже гарно змачено і працює ідеально. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На сьогодні в обласному центрі науково-технічної творчості навчається більше 900 школярів і студентів, повідомив завідувач спортивно-технічного відділу Валерій Посвятовський.
Триденні змагання з волейболу «Кубок Галичина-2020» розпочалися в Тернополі. Участь у них беруть 4 команди чоловіків із міст Західної України. Змагаються у спортивному залі Тернопільського економічного університету. На першій грі була наша знімальна група. Волейбольні змагання «Кубок Галичина-2020» розпочалися грою команд ДСО «Тнеус» Тернополя і «Хотинські козаки». Перший період завершився на користь тернополян з рахунком 25-19. У другому також перемогли тернополяни 25-23. З таким же рахунком завершився третій період. У четвертому перемогли гості 10-25. У підсумку 3-1 на користь волейболістів ДСО «Тнеу». Головний тренер волейбольної команди «Хотинські козаки» В'ячеслав Гриньов прокоментував гру своєї команди так. Я грою, можна сказати, що трошки задоволений. Деякі є проблеми, ми їх побачили. І заодно до нас повернувся після тривалого часу нас пасуючий. Для нього це важливо, що хлопці повинні з ним трошки знайти якусь співпрацю, як то кажуть. А в цілому, ми програли 4-1, але 3-1, у нас такі домовленості. Але я в цілому задоволений, знаємо, які у нас є помилки. Наставник тернополян Юрій Кравцов розповів, такі змагання у Тернополі проводять вперше. У них беруть участь 3 команди вищої волейбольної ліги та одна з першої. Також Юрій Кравцов проаналізував підсумок першої гри і пояснив, чому команда в останній партії поступилася. Вийшов той склад, який, будемо казати, молодші хлопці вийшли. Трошки в грі є свої нюанси, вони просиділи 3 партії, тоді вийшли. Це штучно була складена така ситуація. В принципі, не виправдали вони нашу довіру на те, що, звісно, хотілося, щоб хлопці вийшли і билися. За словами Юрія Кравцова, підбиття підсумків Кубку Галичини відбудеться у неділю. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. І на сьогодні це всі новини. Дякую, що були із нами. Я бажаю вам цікавого вечора п'ятниці і мирних вихідних. До зустрічі на Суспільному.